Місто Лубни Полтавської області. Саме звідти бере початок історія Сумського театру імені Щепкіна. За 86 років у театрі з'явилася ціла плеяда народних і заслужених артистів України. В театрі Щепкіна я пропрацювала 34 роки. Кращі роки, звичайно, свої. Там і все краще зіграно там. Сьогодні в театрі 86-й сезон. Попередній 85-й порадував сумського глядача каскадом унікальних прем'єр. Найбільш масштабна з яких – лісова пісня. На сцені одночасно 47 людей, а хор і балет – єдиний організм. Ставити пластику запрошують столичного хореографа із театру Івана Франка. Сильніше на сьогодні, чим Ольги Петрівни, ми не знаємо. Я маленька і слаба жінка, пробачте. Да, я вас підтримую. От, немає, тому ми обрали сьогодні її, дякуємо їй за те, що вона погодилась. Нам потрібен майстер. В даному випадку ми вважаємо, що краще Ольги Петрівни цього б ніхто не зробив. По системі майстер-класів ми поки йдемо. Майстер-класи і рівняння лише на кращих. Саме цей шлях, як дороговказ, обирає собі сумська Щепка. У репертуарі українська та світова класика. Ваш театр на мене справив враження саме як високотакий професійний, високохудожній колектив. Дуже часто трапляється, коли цікаві театральні ідеї, вони якраз от знаходяться на периферії театрального життя, так би можна сказати, а не в столиці в самій. І тому це дуже важливо для того, щоб постійний був обмін. Щирі слова на адресу щепкінців лунають від киянина, народного артиста України Віктора Гирича. Та сумчани підкорюють не лише столицю. Чернігів, Харків, Миргород – 17 гастролей впродовж ювілейного сезону, крім того, участь у конкурсах. За підсумками фестивалю премія «Гра» лісова пісня щепкінців входить до п'ятірки кращих вистав в Україні. Я не знаю, а хіба не все? Одно! Національна спілка театральних діячів в особі її голови Богдана Струтинського дає свою високу оцінку. Я би хотів засвідчити саме велику повагу до цього колективу, саме через те, що є дуже такий, як би сказати, пошуковий напрямок, розумієте, і напрямок правильного адміністрування театру. Це сьогодні дуже великий, як сказати, дефіцит. Сумський академічний театр, справжня візитівка Сум, головна театральна сцена області та форпост національної культури і духовності всієї України. І чому це сталося саме зі мною? Бо я перейшов межу. Я відмовився бути рабом. На сцені Сумського театру із моновистави міністр культури України Євген Нищук. Півтори години на одному подиху. Люди високого духу і чутливого серця. Такими компліментами народний артист удостоює сумчан вже після вистави. Сам театр називає легендарним. Увага до митців, до культурних об'єктів, вона, зрештою, робить таким кращим обличчям власне Сумщини і додає такого оптимізму, яке так дуже потрібно зараз в нас, такий непростий час. Культура – це те, що може рятувати і дарувати нам любов і добро. Від інших театр Щепкіна відрізняє велике бажання ставити лише найкращі п'єси. Це вже комплімент від Лінаса Маріуса Зайкаускаса, відомого європейського режисера, який поставив у Сумах виставу «Все, що тобі потрібно – це кохання». Тут у вас молодежь дуже хороша. От прямо, дійсно, вам їх треба дуже беречь. У молодих ваших актерів, дійсно, рівень дуже високий. А саме головне, у них трудоспособність зовсім не славянська і зовсім не восточно-європейська. От вони можуть працювати 24 години і скажуть, а давайте ще. І знаєте, от тоді ти розумієш, що з ними можна зробити все. Керівництво області вже звернулося до уряду з проханням про надання Сумському академічному театру імені Щепкіна статусу національного. Наш театр, він може сміливо розраховувати на підтримку обласної адміністрації з огляду на те, що не лише мешканці Сумщини, а взагалі мешканці України дуже добре знають не лише репертуар, а й актори нашого театру, знають професійний рівень. Щепкінці в очікуванні змін, які, говорять, справжня мотивація для нових звершень.
Анна Світлична, Костянтин Гусів, АТВ.